Презентація результатів аналізу передвиборчих програм політичних партій та виконання ремонту трубопроводу на розі вулиць Московської та Адмірала Макарова. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Сьогодні у Миколаєві презентували результати аналізу передвиборчих програм політичних партій, які здійснила громадська організація «Центр.ЮА». Створений інтернет-ресурс містить стислу інформацію щодо позицій 12 топових партій у 25 сферах політики. Його мета – допомогти виборцям, говорить регіональна представниця громадської організації «Центр.ЮА» Тетяна Степанова. Аналіз передвиборчих програм – це є запит від громадськості. І сьогодні, щоб тільки прочитати передвиборчі програми партій на парламентські вибори, потрібно десь близько 4 годин безперервного читання. Не кожен мешканець нашої країни здатен, по-перше, витратити стільки часу, по-друге, знайти ці програми, та і не всіх є бажання ознайомитися з цими програмами. На розі вулиць Московської та Адмірала Макарова розпочались ремонтні роботи. Готуються замінити трубопровід. В опалювальному сезоні це допоможе уникнути аварій на ділянці, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Олена Міщенко. Людмила Лук'янченко на вулиці Московській живе 60 років. Говорить, вже не пам'ятає літа, коли б не переривали дорогу. Кожен рік перерито. Щороку перерито, щороку. Щойно літо починається, все. І як перериють, це місяці два з половиною. Треба замінити труби. Труби вже ось, уявіть, можна підняти документацію, коли взагалі ТЕЦ проклала магістраль. Ось вони як проклали магістраль. Ось я ж кажу, 30-35 років, як вони ремонтують магістраль. Дмитро Сергієнко – таксист. Чоловік каже, через постійні перекриття в центрі міста, зокрема вулиці Московської, втрачає клієнтів. Якщо чесно, я не встигаю за ними слідити. Якщо чесно, то я не встигаю за ними стежити. Рано вранці їдеш одне, о 12-й годині інше, потім ввечері вже зовсім інше. Тобто всі вулиці, практично особливо Московська, Чигирина – це вулиці, які не передбачувані. Тому хотілося б, звичайно, щоб якось краще керівництво ставилось до цього з розумінням до водіїв. Телекомунікації на вулиці Московській прокладені у 60-ті роки минулого століття. Серед причин – зношення труб мереж, розташування поряд з трубами ТЕЦ, інших комунікацій та пориви на них, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Олена Міщенко. З сьогоднішнього дня розпочались ремонтні роботи на перетині вулиць Московська та Макарова. Там зараз тривають земляні роботи, а надалі планується заміна трубопроводу діаметром 530 мм. Остаточні обсяги роботи будуть уточнені після дефектації, але планується замінити приблизно 20 метрів труб, може навіть і більше. Всі роботи з відновлення дорожнього покриття, засипки, асфальтування – все це виконують фахівці ТЕЦ. Що ці роботи дадуть у майбутньому, то це дасть нам можливість уникнути аварії на цій ділянці в опалювальному сезоні. Всі роботи ТЕЦ виконує власними силами та за свої гроші. Труби для заміни мають. Вартість ремонту буде відома після закінчення робіт. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА «Миколаїв». З 1 липня в Україні перераховують пенсії, які категорії громадян отримують більше та настільки, розповіла під час брифінгу начальниця Головного управління Пенсійного фонду у Миколаївській області Олена Сичугова. З початку року це вже п'ятий перерахунок пенсій. Мінімальний розмір пенсії для осіб, які мають необхідний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років. Мінімальний розмір пенсії таких осіб з урахуванням всіх надбавок і підвищень, крім пенсії за особливі заслуги, становить не менше 2000 гривень. Для інвалідів війни першої групи ця надбавка, тобто цей розмір мінімальної пенсії становить 650% від прожиткового мінімуму, тобто 10166 гривень. До цього підвищення становило 285%. Тобто доплата склала понад 5800 гривень. Для другої групи відсоток становить 525. До цього був
5% підвищення на рівні 4493 гривні. Третя група – це 360%, на сьогодні вона становить 5630 гривень 40 копійок, відповідно доплата становить 2262 гривні. Десантування, евакуація поранених, польоти на гранично низьких висотах. У Миколаєві стартувала повітряна складова міжнародних військових навчань «Сібриз-2019». Кульбакинське литовище. За легендою навчань, тут засів умовний ворог. Вибивати його вирішили з повітря. Перший удар наносять два гвинтокрили Мі-14. Висота гранично низька. Екіпажі імітують обстріл позицій ворога. На черзі десант. Бійців транспортують на місце в 26-х анах. Задача – добити тих, хто вцілів після удару з повітря. Після бойового зіткнення у десанту є поранені. Їх евакуює гелікоптер К-226, обладнаний лебідкою. Противник підтягує у сектор важку техніку. В повітря підіймаються штурмовики Су-25 Збройних сил України. Обидва літаки йдуть бриючим польотом. Атакують умовного ворога. Чи всі ворожі сили та техніка знищені, перевіряє американський патрульний літак Пі-8 «Посейдон». Цьогоріч цей літак єдиний з американського боку, який бере участь у навчаннях. На Кульбакинському литовищі він не сідав. Пі-8 – це одна з наших останніх розробок. І ми спеціально взяли один з цих літаків для участі у цих навчаннях. Я вважаю, що головне – це не кількість літаків або гвинтокрилів, а рівень навичок пілотів, які ними керують. І в цих навчаннях зараз і до цього я дуже вражений високим рівнем українських пілотів. Участь у навчаннях з боку України взяли пілоти наступних сил та служб. У складі авіаційного компоненту України приймає участь авіація військово-морських сил, повітряних сил, армійська авіація та авіація Державної прикордонної служби. Я повністю задоволений підготовкою наших льотчиків. І я думаю, що вони покажуть гарний результат по результату нашого навчання. 23-річний Віктор Кобринський – льотчик-штурман гвинтокрилу Мі-14. Літає 4 роки. Розповідає про навчання. Так, звичайно, ми обмінялися деяким досвідом. Також ми весь час постійно тренуємося і постійно ми готуємося до виконання деяких поставлених завдань. Наприклад, знаходження, пошук підводних човнів, евакуація поранених з суші, з води, також забезпечення перевезення вантажів та пасажирів на кораблі на інші локації. У повітряній складовій задіяли 13 літаків та 10 гвинтокрилів. Загалом у україно-американських навчаннях «Сібриз-2019» беруть участь військові з 19 країн. Від України задіяли понад 3 тисячі бійців. Водна складова триває одночасно з повітряною. Залишається ще сухопутна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Зустрінемось о 16:30.